домовленості. Спостерігачі ОБСЄ знову фіксують на окупованих територіях важке озброєння бойовиків. США вдарили санкціями по російському олігарху Євгенові Пригожину, пов'язаному з фабрикою тролів. Кокаїн як засіб порятунку, наркодилери після кораблетрощі лишилися на плаву завдяки пакетам із зіллям. 12 на годинниках. Я вітаю вас на Інтері. Далі поговоримо про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Окупанти поновили артилерійські обстріли на сході країни. З важкого озброєння 122-го калібру били в районі Новозванівки на Луганщині. На інших ділянках вели вогонь із мінометів та гранатометів. Загалом за добу 19 ворожих атак. Одного військовика поранено. Сьогодні вночі найманці відкривали вогонь двічі. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Відведення військ від лінії зіткнення можливо лише за умови, якщо противник повністю припинить вогонь і робитиме адекватні кроки. Так кажуть армійці на передовій. Хоча бойовики, схоже, виконувати домовленості не збираються. З-під наших позицій під Золотим та Попасною репортаж Геннадія Вівденка. Ось уже який тиждень на українських позиціях у Луганській області неспокійно. Обстріли зазвичай тривають із 6-ї вечора і майже до самого ранку. Подовірили, ну, показали, що ми на місці, що ми слідимо, ми нікуди не уходимо, ми не спимо, що готові дати відпор. Люди успокоїлись і все. Потім до утра вже тишина. Українські позиції біля міста Золоте особливо важливі через можливе розведення тут військ та озброєння. Про таку ініціативу цього місяця заявило командування операції об'єднаних сил. Сторони мають відійти одна від одної на кілька кілометрів. Утім, це буде можливим тільки у разі, якщо ворог повністю припинить вогонь. Жодних розведень військ, вірніше, немає, тому що це ще все наразі на останнє планування. Це більше політичне поки що рішення. Ось, звичайно, якщо буде команда і протобор, ну, та сторона незаконних збройних формувань буде виконувати домовленості, лише за цих умов будуть здійснюватися розвід військ. На припинення вогню сподіваються і місцеві жителі. Пенсіонер з міста Золоте Микола вночі знову чув звуки бою. Постріли чоловіка вже давно не лякають. Каже, страшніше, коли працює важка артилерія. То з автоматом там що постріляли, чуть-чуть і все. Уже к этому привикли давно. Тут бомби взривалися, снаряди літали. І от тоді. Да, зараз буде спокійно. Українське військо і далі залишається на позиціях. Із Золотого, що на Луганщині, не відходитиме. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер із Луганської області. Важке озброєння зафіксували спостерігачі ОБСЄ на території зруйнованого аеропорту Луганськ. Йдеться про 7 установок «Град», таку саму кількість гаубиць «Гвоздика» та зенітно-ракетних комплексів «Стріла». Загалом 39 одиниць важкої зброї. Серед них – гармати і танки. Також спостерігачі повідомили, що представники бандформувань вели вогонь по безпілотниках ОБСЄ. Один апарат збили, інший пошкодили. Осінній призов на строкову військову службу стартує сьогодні. До армійських лав планують залучити понад 15 тисяч юнаків. Більша частина стане до зброї у ЗСУ, решта – у Нацгвардії. Нагадаємо, призовний вік становить 20-27 років. Строк служби – 1,5 року, а для тих, хто має вищу освіту – рік. У Міністерстві оборони зазначають, строковиків не залучатимуть до виконання завдань у зоні проведення операції об'єднаних сил. Білорусь не бачить сенсу в розміщенні на її території російської військової бази, заявив очільник МЗС країни Володимир Макей. За його словами, офіційне зведення будь-яких додаткових військових об'єктів не сприяло би зміцненню стабільності та безпеки у регіоні. Водночас, за твердженням військових експертів, у Білорусі щонайменше 2 роки неофіційно дислокуються частини російської армії. Йдеться про контингент, який РФ не вивела з країни після завершення спільних навчань «Захід-2017». США розширили санкційний пакет проти Росії. Обмеження стосуються близького до російського президента Путіна олігарха Євгена Пригожина. Заходи спрямовані на 4 організації, зокрема, так звану фабрику тролів, 7 осіб, 3 літаки та яхту. Усі вони пов'язані з Пригожиним.
В американському Мінфіні зазначили, покарали російські суб'єкти, які намагалися вплинути на проміжні вибори у США 2018 року. У російському МЗС з приводу нових санкцій США заявили, дадуть відповідь. Українська делегація Пар'є пропонує Франції, яка нині головує в Комітеті міністрів Ради Європи, ініціювати консультації за участю президента Еммануеля Макрона. У такий спосіб Київ прагне обговорити шляхи відновлення довіри до Ради Європи після повернення делегації РФ до сесійної зали асамблеї без виконання будь-яких умов. Напередодні у Страсбурзі стартувала осіння сесія парламентської асамблеї Ради Європи. На знак протесту проти повернення до організації Росії представники України не братимуть участі у засіданнях. На знак солідарності бойкотуватимуть їх також Грузія і частково Литва та Латвія. Надати всі документи щодо України від адвоката Трампа Рудольфа Джуліані вимагають у Конгресі США. Члени Палати представників від Демократичної партії хочуть вивчити записи телефонних розмов, електронні листи та смс-повідомлення, які б мали стосунок до, цитую, спроб Трампа та його адміністрації тиснути на Україну, аби вплинути на президентські вибори 2020 року. Конгресмени мають намір також з'ясувати, чи координував Джуліані свої дії з Білим домом. У Сенаті США зажадали розслідувати зв'язки між українською владою та штабом Гіларі Клінтон під час президентських виборів 2016 року. На думку членів Республіканської партії, факт допомоги з боку іноземної держави був розглянутий не досить докладно. Сенатори попросили генпрокурора Вільяма Бара дати відповідь, чи триває розслідування, а якщо ні, пояснити причину. 30 вересня адміністрація Трампа почала вивчати записи електронної пошти десятків нинішніх та колишніх вищих посадових осіб Держдепу, з яких надходили листи на приватну пошту колишньої держсекретарки та суперниці Трампа на виборах Гіларі Клінтон. Штормове попередження оголосили в Україні. Про погіршення погоди повідомляють у ДСНС. Із 3 жовтня прогнозують дощі, грози та сильні пориви вітру. Їхня швидкість сягатиме 20 метрів за секунду. Минулої доби через негоду в Україні знеструмлені 102 населених пункти. Найбільше постраждала Львівщина. Від сьогодні монети 1, 2 та 5 копійок виводять із обігу. Про це повідомили в НБУ. Протягом наступних 3 років їх можна без обмежень і безоплатно обміняти в банках та в НБУ на монети і банкноти інших номіналів. Також з обігу поступово виведуть 25 копійок. У Харкові судитимуть поліцейського охорони, який у грудні минулого року застрелив покупця в супермаркеті. Такого висновку дійшли слідчі Державного бюро розслідувань. Тоді чоловік нібито відмовився платити на касі за товар, булку та кефір. Охорона супермаркету покликала поліцейського. Покупця відвели до підсобки. Там він кілька разів ударив правоохоронця ножем і кинувся навтьоки. Поліцейський відкрив вогонь. Другий постріл виявився смертельним. У ДБР вважають, що покупця затримали незаконно, а зброя була застосована протиправно. Події кваліфікували як умисне вбивство, і тепер правоохоронцеві загрожує до 8 років ув'язнення. Масове отруєння в Черкасах. Мешканцям однієї з багатоповерхівок раптово стало зле. 7 людей госпіталізували. Усі подробиці в наступному матеріалі. До лікарні за півдня потрапили одразу 7 мешканців цієї багатоповерхівки. Серед них 5 дітей і 2 дорослих. Люди звернулись по медичну допомогу після того, як керуюча компанія провела дезінфекційну обробку в підвалі їхнього будинку. Мешканці стверджують, самопочуття різко почало погіршуватись, коли з квартирної вентиляції просочився їдкий білий дим. Те, що вони наклеїли на підвалі вивіску, що ми травимо блох, я ж не в підвалі живу. І блох у мене теж не травили. Тобто воно все пішло просто через вентиляційну шахту. Отравили чимось таким токсичним, що воно через витяжку просто попер білий дим. Діти рвали, діти кашляли, була одишка. Через підозру масового отруєння рятувальники змушені були евакуювати ще 20 мешканців 9-поверхівки. У самій же керуючій компанії сумніваються, що їхні роботи спричинили таке лихо. Кажуть, не раз використовували препарати і скарг від мешканців ніколи не було. Ми використовуємо саме сучасні засоби, самі сучасні засоби для шкідників і саме сучасне обладнання, яке є на ринку.
А далі розслідування покаже. Я не можу бути впевнений 100% ні в чому. Я кажу, що ми використовуємо саме сучасне обладнання і самі сучасні препарати. За фактом масового отруєння людей прокуратура відкрила кримінальне провадження. Остаточну причину отруєння з'ясують слідчі. Іван Еліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». Обдертий фасад, дірявий фундамент, пічне опалення і вбиральні на дворі. У таких умовах навчаються діти в прикарпатському селі Небилів. Наша кореспондентка побувала в тамтешній школі. Її матеріал далі. Гірське село Небилів. У його центрі, обабіч дороги, три корпуси школи. Цей корпус побудований у нас у 1906 році. Власне, дуже високі. Ну, коридори темні, бо то, що у нас вікна на обидві сторони, коридори такі темненькі. Ну, але так і вийде. Дуже високо, просто зато тепла не вистачає. Холодно і в цьому корпусі, схожому на хату-мазанку. Нині тут навчається більше, як 70 дітей. Ця штукатурка вже з роками повністю відпадає. Ми її зробили так, колись було косметично, воно знову відпало. Фундамент треба обливати обов'язково, тому що там внизу пусто. Іде холодне повітря і підлога, звичайно, холодна. Найскладніше учням зимою. Температура в приміщеннях не піднімається вище 15 градусів. У люті морози навчання доводиться припиняти. Опалюють у класах і досі пічками. Ми самі топили, самі дрова приносили з дому. Топили. Мусили якось. Грубки старі, самий корпус старий, підлоги зі діри. Та й холодно. А ще немає води в вбиральні на дворі. Та відмовитися від цього корпусу школа не може. 76 дітей в даний період часу, якщо б ми закрили корпус, немає де дітися. Двозмінне навчання чому не підходить? Тому що доїжджають учні із Слободи Небилівської. Навіть в першу зміну вони закінчують навчання о 4-й годині. Старий корпус ще довго служитиме, переконує директорка, якщо його капітально відремонтувати. Однак наразі гроші вибули тільки на перекриття даху, заміну вікон і утеплення підлоги. Щоб підключити електроопалення, потрібно 30 тисяч гривень. Їх пообіцяла виділити місцева влада. Та якщо не залити фундамент і не утеплити фасад, тепло втрачатиметься, пояснюють учителі. А в управлінні освіти не приховують. До кінця року за ці роботи не братимуться. Виконувати зовнішні роботи вже, напевно, занадто пізно, але у першочергові завдання цей об'єкт буде включений. Ну і питання там ще стоїть, є кошти обласного бюджету зараз буде, що ми зробимо, підведемо воду і внутрішній туалет. Це у тому старому корпусі, аби діти не бігали через дорогу. Окрім ремонту старих корпусів, батьки та вчителі мріють про розширення школи. Адже в кожному класі зараз більше, ніж по 30 учнів. Коли це стане можливим, прогнозувати не береться ніхто. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. А батьки учнів однієї зі шкіл Запоріжжя вийшли на протест і на кілька годин заблокували рух автотранспорту. Вони вимагали, щоб поруч із навчальним закладом установили світлофор. Чи почули їх чиновники, дізнавалися мої колеги. І так кілька годин. Нервують водії, нервують пішоходи. Перейти дорогу невозможно. Третій клас, а ми водимо, тому що ми боїмося відпускати дітей. Конфлікт виник через пішохідний перехід на вулиці Юності, що в одному з мікрорайонів Запоріжжя. Терпець людей увірвався, коли кілька днів тому тут в черговий раз просто на зебрі збили дитину по дорозі до школи. Я лично тільки була в лікарні, я бачила стан дитини, дитина приоткриває очі, плаче. Болить голова, їй роблять укол, засипає. Більшість з учасників акції – батьки учнів 88-ї школи, розташованої поруч. Вимога проста – встановити світлофор та покласти навколо школи лежачих поліцейських. Ми почали дану ініціативу років 6-7 назад. Це відписки з різних організацій, починаючи з адміністрації обл, райадміністрації, заканчивая поліцією і другими службами, ну, допустим, там, дорожним департаментом. Це відкази по нашим прошенням. Встановлення таких об'єктів на цій ділянці дороги недоцільне, відповідають чиновники. А цей знак дорожний закрит деревом, його не видно, що там. І нет ні одного знака школи, діти. Діти, ні одного знака, ні з одної сторони, ні з другої сторони. Якщо до них не дослухатимуться, батьки погрожують масштабнішими акціями. В п'ятницю буде масове перекриття, буде у того, у того і у тут. Якщо до п'ятниці ніяких не буде дійсно. Смотрите, давайте ми зараз не будемо ставити умови сотрудникам поліції, що ви будете перекривати. Ми розуміємо вашу проблему, давайте її вирішити цивілізовано. Місцеві чиновники обіцяють вирішити питання.
следующую сессию будем просить деньги срочно на установление светофорного объекта. Все. Я сейчас только мы, районная администрация, мы бюджетная как бы организация. Мы можем только заказать, а депутаты могут дать. Лише після почутих обіцянок люди звільнили дорогу для машин. Тепер чекатимуть рішення міськради. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя. ЄС оголосив жовтень місяцем кібернетичної безпеки, повідомили в Єврокомісії. Мета акції – донести до європейців знання про онлайн-загрози і дати їм належні інструменти, аби стати убезпеченими користувачами. Насамперед йдеться про розвиток базових навичок перестороги. Це особливо актуально на тлі численних повідомлень про атаки російських кіберзлочинців. Щонайменше троє людей загинули в Анкарі. Там автобус зніс зупинку громадського транспорту. Трагедія сталася в районі Мамак. Усі загиблі чекали прибуття автобуса. Постраждали також троє його пасажирів. Чому водій не впорався з кермуванням, з'ясовує поліція. Влада Греції евакуювала з табору мігрантів на Лесбосі 180 людей. На проблеми перенаселеного прихистку звернули увагу після великої пожежі та заворушень, що сколихнули його напередодні. Від вогню загинула жінка, ще 17 людей постраждали під час пожежі та у сутичках, що щинилися після трагедії. За словами правозахисників, нині у таборі «Марія» мешкають понад 12 тисяч біженців. І це майже у шестеро більше, ніж передбачено. Грецький уряд, що зібрався на екстрене засідання після інциденту, постановив, до кінця наступного року країна депортує 10 тисяч мігрантів, а також зміцнить свої кордони та посилить морське патрулювання. Центральною Європою пронісся ураган. Троє загиблих – жителі Німеччини, Румунії та Польщі. Потужний вітер валив дерева, зносив автомобілі на трасах, зривав дахи та лінії електропередач. Знеструмлені кілька тисяч господарств у кількох країнах. Поламані дерева заблокували дороги. В Німеччині тимчасово зупинили залізничний рух. А на сході країни мешканці зафільмували досить рідкісний у цих краях торнадо. Крім того, сильний шторм розігрався у Балтійському морі. Синоптики застерігають, негода вируватиме і сьогодні. Підсумки курортного сезону підбивають в Одесі. Зокрема, дискутують про стан морської води. Чистою вона була чи брудною, порівняно з минулими роками? Різні аргументи вислухали наші кореспонденти. Лабораторний центр МОЗО. Щотижня місцеві фахівці беруть проби морської води на всіх пляжах Одеської області. Зокрема, визначають концентрацію шкідливих для людини мікроорганізмів. І тоді вже рекомендують, варто купатися на такому пляжі чи ні. Помутнение и газообразование – это присутствие лактозоположительных кишечных палочек. Если их очень большое количество, то мы говорим, что мы не рекомендуем. Якість морської води на узбережжі Одещини в курортний сезон порівняно з минулорічним погіршилася удвічі. Если в прошлом году у нас нестандартная вода была в основном зафиксирована в Белгород-Днестровском районе, то в этом году у нас нестандартная вода была в основном в городе Одессе. Санлікарі заспокоюють. Загалом ситуація спричинена надзвичайною спекою у місті та потужними зливами. Однак в екологічній інспекції Кримсько-Чорноморського округу з цим не погоджуються. Кажуть, акваторія забруднюється, приміром, через аварійний стан системи водовідведення. І додають відео. Це серпень. На пляжі Аркадія під час дощу б'ють фонтани брудної води. Науковці заспокоюють, не варто панікувати. Мовляв, море тут завжди було брудніше, аніж, скажімо, у Криму, через наявність трьох річок. Однак при цьому вчені стурбовані тим, що останніми роками одеські комерсанти просто на піску будують не лише ресторани, а й готелі і житлові комплекси. Что вы думаете, эти все рестораны имеют свою систему насосную подачи воды наверх и врезка в существующую канализацию? Скорее всего, закапывают эти трубы в песок. В Одеській мерії це заперечують. Вони підключаються к централізованим сетям водоснабження і водоотведення. І якщо цей договір не буде заключений, цей об'єкт ніколи не буде введений в експлуатацію.
Що ж до брудних фонтанів на пляжах Аркадії, то ми знайшли ці місця та, до прикладу, побачили прямо на піску каналізаційний люк. У мерії нас запевнили, це частина зливового колектору, хоча й визнали, труба дірява, її слід ремонтувати. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Поблизу Колумбії виявили наркоторгівців, які дрейфували на тонні кокаїну. Їх підібрав корабель ВМФ Колумбії. З'ясувалося, що човен трьох городілків перекинувся, і вони 3 години дрейфували в Тихому океані. Триматися на плаву їм допомогли герметичні ящики з наркотиком, захищені водонепроникним матеріалом. Чоловіків дістали з води, надали їм медичну допомогу та взяли під варту. Скільки порушникам загрожує за торгівлю наркотиками, не повідомляють. Іспанські підводні археологи показали дивовижну знахідку. На морському дні біля узбережжя Майорки вони виявили 100 добре збережених амфор. Завантажений ними римський корабель затонув близько 1700 років тому. Що перевозили у цьому посуді, поки що невідомо. Це має з'ясувати експертиза. Натрапити на підводний скарб дослідникам допомогли місцеві мешканці. Вони виявили на одному з пляжів керамічні черепки незвичайної форми. Від Антарктиди відколовся айсберг, найбільший за останні півстоліття. Він завбільшки понад 1500 квадратних кілометрів, а заважки майже 315 мільярдів тонн. За рухом льодової гори спостерігатимуть науковці, зокрема, за допомогою супутників, адже є ймовірність небезпеки для мореплавства. Справжні лицарі з'їхалися до Берліна похизуватися силою і обладунками, а також зійтись у верховому турнірі. А от що використали замість коней, розповість Ольга Жидецька. Шоломи, обладунки, списи та щити – тут усе точнісінько таке, як кількасот років тому. На берлінський лицарський фестиваль з'їхалися шанувальники середньовічної культури з усієї Європи. І їм було на що подивитися. Адже на обнесеному дерев'яними дошками ристалищі, як і колись, відбуваються кінні поєдинки. Та от тільки коні у сучасних учасників турніру – двоколісні. Використовувати живих скакунів у таких забавах небезпечно. Впоратися з керуванням залізним дещо простіше, але і тут є нюанси. Коли ви тримаєте списа і б'єте свого супротивника, при цьому суглоб і зап'ясток напружуються до краю, тож травми у цій зоні найгірше, що може статися. А так максимум кілька подряпин та забій. Для незвичайних наїзників і велосипеди незвичайні. Майстри спеціально модернізують конструкцію двоколісників, зміцнюють їх та дбають про безпеку. Більшу частину свого часу я присвячую цим велосипедам, підтримуючи їх у добрій формі. Щоби знизити ризик травм, я прибираю загострені деталі, що можуть призвести до неприємностей. Лицарські забави – не тільки чоловіча справа. Уперше в історії фестивалю свою майстерність на ньому демонструє і жіноча команда. Налаштовані грізні панянки вельми рішуче. Жінки мають такі самі права, як і чоловіки, тож нам дозволено битися на рівні з ними. Цього разу є навіть жіноча команда клан Валькірій. Ми відправимо чоловіків у Вальгалу. Лицарський фестиваль у Берліні відбувається вже 8-й рік поспіль і щоразу збирає натовп захоплених глядачів. До їхньої уваги не лише запеклі бої, а й інші історичні цікавинки. Лекції, майстер-класи з володіння зброєю чи танців, а також свіжа середньовічна їжа. Просто з вогнища. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Українка Ярослава Магучих виборола срібну медаль зі стрибків у висоту Чемпіонату світу з легкої атлетики. Першість відбувається у Катарі. 18-річна спортсменка подолала позначку 2 метри 4 сантиметри і встановила світовий рекорд серед атлеток віком до 20 років. За крок до медального подіуму опинилася інша представниця України Юлія Левченко. Вона завершила чемпіонат на 4-му місці. Співала для душі, а підкорила інтернет. Зіркою соцмереж стала безпритульна американка, яка виконала арію з опери Джакомо Пучіні у метро Лос-Анджелеса. Відео опублікував міський департамент поліції, і воно за кілька днів набрало понад 300 тисяч переглядів. ЗМІ розшукали й виконавицю. Це іммігрантка з Росії Емілія Замурка. Вона розповіла, мріяла про сцену, проте лишилася навіть без даху над головою. А в метро полюбляє співати, бо там неймовірна акустика.
А у київському метро напередодні засвітився Том Круз. Американський кіноактор прибув до столиці на запрошення Володимира Зеленського. Під час зустрічі в офісі президента він повідомив, що зацікавився українськими локаціями для знімання одного з нових кінопроєктів. Це й стало приводом для відвідин України. А вже увечері Круз приємно здивував пасажирів столичної підземки, коли гуляв в оточенні охоронців станцією «Золоті ворота». Ось такі новини приніс нам цей ранок. Як розвиватимуться події, дивіться о 17:40. Я бажаю вам сьогодні приємних несподіванок і до зустрічі завтра.